Ще одні вихідні і нова статистика утоплень на Тернопільщині. А найчастіше трагедії на водоймах стаються саме в вихідні дні, коли люди масово відпочивають біля озер та річок. З початку року водойми області забрали вже понад 30 людських життів. Як тільки не застерігають рятувальники від небезпечного відпочинку, часто гору над здоровим глуздом бере самовпевненість. Не обходиться і без нещасних випадків, бо ж про небезпеку знали і люди, які потонули у минулі вихідні. Адже усі троє – дорослі чоловіки. Це в Чортківському районі потонула людина, в Підгаєцькому районі, в місті Підгаєцьких, 71-річний пенсіонер, кажуть, що він був в нетверезому стані. Ну і маємо 9 числа на Тернопільському ставі знову після 20-ї години потонула людина в районі Циганки. Говорять, що значить, людина, яка рятувала свою 8-річну дитину і сам потонув, а дитина врятована. Потопальників дістали самі люди. Власного транспорту, щоб приїхати на місце події, рятувальники не мають. Та й самих працівників не вистачає. Проблема браку грошей для служби в нашій області давно не нова. Наболіла для рятувальників і нашуміла в суспільстві. Тільки віз і нині там. Та чи повинен порятунок потопаючого залишати справою рук самого потопаючого в області, яка щороку звітує про покращення. Дуже скрутна ситуація. Люди працюють на 0,25, 50, 75 ставки. Людей не вистачає, люди розраховуються. В таких місцях масові відпочинки, як, допустимо, на Тернопільському ставі, в цьому районі, як був відклик в інтернеті, що кошти є на все. На ігри, на розважальні заходи, а щоб створити нормальні умови для людей, щоб була якась охорона, щоб за людьми дивилися, все не виконується і все, воно просто хаотично котиться донизу, все котиться до розпаду рятувальних служб.